Всім привіт, друзі! Радий вас вітати. Як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Може, не так весело, як хотілось би там колись раніше, але тим не менше, мені здається, зараз час для серйозних розмов, тому буду їх надалі проводити, наскільки є така можливість. А вона, слава Богу, поки що є. Ну і от сьогодні хочеться поговорити, звичайно, про, напевно, ну, насправді, складно кожного разу себе змушувати говорити про щось, окрім війни, але, ну, дивіться, у нас також вийшло, напевно, що все одно фокус уваги українського суспільства на цьому тижні явно був скоріше спрямований всередину країни, тому що у нас відбувалося багато пертурбацій, обшуків, всяких там дій, звільнень, і оце ось усе. Плюс у нас сьогодні відбувається саміт України-ЄС, це, звичайно, міжнародна подія, але, тим не менше, це теж скоріше про внутрішній розвиток країни і рух нашої країни, сподіваюсь, в євроінтеграційні, євроатлантичні структури. Це не означає, що ми якимось чином будемо сьогодні в розмові з нашим нинішнім гостем хоч трошечки випускати з виду те, що відбувається на фронті і ще нас очікує. От, але, тим не менше, з цією людиною дуже цікаво завжди поговорити про політику, поза як він є. От я візьму на себе все-таки, напевно, якусь таку, знаєте, сміливість, назву його політичним експертом, хоча це слово повністю вже, насправді, ну, дезавуйовано, але, тим не менше, от він дійсно таким є. І я не втомлююсь нагадувати, що це людина, яка перша в Україні свого часу передбачила президентство Володимира Зеленського, що в 2015 році, коли, ну, про це навіть смішно було комусь подумати. І все це пан Віктор Бобиренко. Добрий день, пане Вікторе, чи ви мене чуєте? Доброго здоров'я, чудово вас чую. Прекрасно. Ну, тоді давайте, власне, і перейдемо до наших обговорень. Ну, по-перше, пане Вікторе, головне питання, яке хотілося б почути вашу відповідь на це. Ну, на цьому тижні ми побачили, як це я називав, день загніву, тобто корупційна боротьба у нас почалася, полетіли голови нарешті. Виявилось, що все-таки, напевно, треба відкривати справи не проти журналістів, які викривають корупцію в Міноборони, а проти цих заступників. Ну і не тільки, багато змін, Кирюша Тимошенко і ось усе. Коротше, що це відбувається, пане Вікторе? Це ми готувалися до саміту, і пан Зеленський показував, що от як би надо. Чи дійсно розуміє тепер, що в принципі вже хоч круть, хоч верть, але 60% бюджету йде з Європи, тому вже як би не повийожуєшся. Що це таке, пане Вікторе? Ваші всі спостереження, рефлексії? Прошу, вам слово. Я це називаю, знаєте, як то по аналогії з відомим, це вот что, як в фільмі було, вот что крест животворящий делает. Да? Вот что держдеп животворящий делает. От, а прицепом з ним, крім, ну, Вашингтонського обкома, ще й Брюссельський обком там і все таке. Я думаю, що стратегічно Захід зайняв позицію, ну, і сильну позицію, на моє переконання, що всі гроші, всю зброю в обмін на реформи і на боротьбу з корупцією. Тобто, хочете, 31 Абрамс, да, подарували якраз 25 січня на день народження Володимира Олександровича Зеленського, Байден подарував, але тільки в обмін там на зняття Кирила Тимошенка. А хочете там ще щось? От тільки... Пане Вікторе, а ви правда, от чесно, тут я вас не можу не прибити, от правда, ви думаєте, що, ну, от чесно, мені дуже цікаво, от як ви собі це уявляєте, от ваш хід думок. Ну, от чесно, я не думаю, що в Держдепі, це моя особиста точка зору, вони реально там сидять і кажуть, от звільните такого, отримайте те. Може, все-таки це відповідь реально на дії Росії, на дію Китаю? Ну, невже ви думаєте, що американці настільки дрібні, що вони там кажуть, от поки ви не звільните от таку от скотиняку, ми вам того-то не дамо. Ну, невже? Я прям не вірю в це, ну, чесно. Я більш ніж певен, що прямо там прізвища не називаються. Ага, так? От, власне. Але однозначно, ну, такі натяки, от я як представник громадянського суспільства, я не хочу називати прізвище послів, але повірте, що я це чув від послів особисто. Угу. От, наприклад, посол, ну, приїжджає посол, щоб ми знали, як приїжджають посли, наприклад, в провінцію, да, там десь в Суми, в Харків, приїжджають, вони зустрічаються там з головою обласної військової чи військово-цивільної адміністрації, там з мером міста, там ще щось, ну, там протокольна служба їхня там кілька зустрічей робить, але потім посли на вечерю запрошують кількох представників громадянського суспільства. Угу. Тобто останній, хто в області бачить посла, ну, крайній, да, крайній, то це, наприклад, я і там один-два ще моїх колеги.
де вони приходять, і після того, як вони з губернаторами там позустрічались, з мерами, які їм насвістують, наспівують, там кажуть, як все у нас класно. А потім ми кажемо, перше, друге, третє, отут, отут як то модне слово, там, типа, бізнес на крові, отут 250 мільйонів зайшло, і їх тихо там намагаються приникати, і що... Ми можемо тільки сперечатися, а який був відкат, 20% чи 30%? Ну те, що він був, я послу говорю, і посол не сумнівається в цьому. От. І таким чином формується і думка послів, їхнє відношення до України. Тим більше, що ще буває, там, наприклад, той же самий Інститут війни і миру. Да? Він займається якимись дослідженнями, але повірте мені, вони наймають якихось експертів, причому наймають і за гроші, і там типу кажуть, а от ви можете заповнити отакий от, ну якби, це як тестик, да, там, але тестик, який там, там 48 запитань і розлоги мають бути відповіді, не просто там да, ні, да, от, і заповнюєш цю анкету там, наприклад, там військово-політична ситуація в Сумській області, і заповню, що там 2-3 дні. Платять відповідно, платять добре, але там я свою думку викладаю. І повірте, я не один же ж, ну не тільки ж мене наймають, а мабуть когось там із Сумського державного університету, когось де ще щось. І так само по відношенню до свободи слова, по відношенню взагалі до преси, там до багатьох-багатьох питань. І вони формують свою аналітику і свої висновки на основі якихось польових досліджень. От, то я більш ніж певен, що коли ми кажемо, що блін, так отут, отут же ж дивіться, ось тут же ж вони сапають огород і вважають, що це не якийсь регіон, що це не держава Україна, як відношення як до власного регіону, огороду. Вони десь, можливо, ці хлопці і патріотичні, але патріотичні, ну так само, як я був би патріотом до свого гаража. От, і вони плутають свій гараж з батьківщиною. І в такому от випадку треба, щоб якось Захід реагував. І я думаю, що вони ж не то, що там, ну, ми ж суверенна країна, Володимира Олександровича всі поважають. І йому, можливо, прямо Байден не каже, там, типа, ти зніми Кирила Тимошенка, Кирюшу цього. Він, можливо, Байден і не знає, хто такий Кирюша Тимошенко. Навіщо йому це знати? От, але Байден каже, а ви подивіться, там зараз до вас там звернеться там G7 там, чи посли, там, чи... от ви прислухайтесь до них, прислухайтесь. А тут уже на рівні послів, або там ще якихось людей, кажуть там, типу, Володимир Олександрович, ну ви ж бачите, що там типу, чудак, ну, берега потеряв, ви ж бачите, що ось дали в Сумську область 250 мільйонів, а їх просто роздерибанили, просто, блін, ну там... Ну да. От, там, типа, ну ви ж прийміть якісь міри. І він приймає міри. Не то, тобто, щоб ми розуміли і наших слухачів, глядачів заспокоїли. Україна не втрачає суверенітет. Це Росія каже, та вони повністю управляємо. Але будемо відверті, ще в Радянському Союзі був такий анекдот, його треба було розказувати з грузинським таким, з кавказьким акцентом. Дівушку ужина, тут її танцюють. Да? Угу. І, то, хто і знову вас, пане Бобаренко, звинуватять в чому там, в этом, як це там називається? Мене ж, ви знаєте, мене ж на Фейсбуці Цукербергер вбив. Набирає, так що да, треба бути обережним з усіма висловлюваннями. Але між тим, ми мусимо розуміти дуже, ну, просту річ, що з одного боку, нам ніхто якби рота не затикає і в нашу суверенність не втручається. А з одного боку, от теж, Богдане, знаєте, як я розказую студентам, коли студенти ж, ну, як і ми в молодості, були максималістами. Та угу. я от незалежний, я от там то-то-то-то. Та я студентам обламую просто. Кажу, незалежність – це анонізм. Що, ох, пане Вікторе. Для того, щоб вам отримати задоволення, вам потрібен партнер. От, ну, воно дурному не скучно і самому, звісно, але краще за все – це партнер. І тоді ви отримуєте більшу гаму задоволень, чим просто
сам себе задовольняєте. І тому, кажу, в світі немає незалежних повністю країн. Ми залежні від Європи, від Сполучених Штатів, тому що вони 1,5 трильйона нам дають в бюджет, заливають. Ми, звичайно, від них залежні. І вони від нас залежні. Тому що якщо ми посипемося і Росія нас захопить, завоює, то через 10 років ви будете мати... як русські танки йдуть на Париж через Варшаву і Берлін. Ви цього хочете. А Російська імперія з сержантом Петренком набагато ефективніша, ніж без сержанта Петренка. Тому що в танки, який зараз воює там в районі Бахмута, там є там якийсь Ісмаїлов, да, є якийсь Ахметов, є там заряджаючий там рядовий Іванов, ну у них немає головного компонента в тому танці, немає сержанта Петренка. І тому Путін зараз хоче отримати сержанта Петренка. І Україна воює, ми воюємо зараз за наше право не воювати на боці Росії. Так, так. От, і тому ми взаємозалежні. Ми залежні від них, але ми боремося за світову демократію. Ну, це от, і вони мають право нам щось вказувати, і ми їм. Ми їм можемо казати, алло, давай зброї більше і більш якісне. І вже коли раніше ми просили, то тепер ми можемо казати, алло. От, але і вони можуть сказати, Володимир Олександрович, алло, ми поки вам даємо зброю, у вас тут, блін, яйця по 17 гривень, ви з ума сошли? Ви, блін, сумасшедші, де ви бачили картошку по 23 гривні? Блін, та у нас в Сумах по 7 гривень в АТБ не мита, а у бабки вимита картошка така, що в духовку і запікати по 10 гривень, отборна, по 10. Де можна, як можна вхитритись купити по 23 гривні? Ну, блін, це ж дебілізм. І вони ж це бачать. А чим це відрізняється від бізнесу на крові? Там, типа, звинувачували колись Петра і звинувачували цих Гладковських, ну, вони ж фінальщуки, да? Там, типа, що чудаки по якимсь лівим схемам вивозили, але що вони вивозили? Вони вивозили якісь запчасті, яких у нас не роблять. Ну, тобто, але ж вони, можливо, й наживалися, але вони робили їх добро. Вони привозили запчастини, які потрібні Збройним силам України. От, і для них, ну, хоча б це є виправдання. А тут тупо, блін, крадуть. І там, типу, а ми що, повинні умилятися і казати, ні, не можна розгойдувати човна, ми ж в одній. Так от тут, пане Вікторе, дуже велике питання. От у мене, знову ж таки, цікава ваша оцінка. Ну, тобто, це ж улюблена тема розказувати, що НАБУ це просто там чуть ли не американський орган уже. Ну, це, звісно, чуш, але тим не менше. Я би, до речі, всім, хто так кричить, просто звернув увагу, що зараз взагалі-то відбувається конкурс на директора НАБУ. І там теж є багато людей в НАБУ, які хотіли би очолити цей орган. І, до речі, саме з цим я, наприклад, пов'язую цей фальстарт про Коболєву. Тобто хтось дуже хотів показати ефективність, ну, чуть-чуть не сложилось, да. От, но я до чого веду? Мені просто дуже цікаво зрозуміти, то все-таки що було от головним, скажімо так, рушієм оцих от достатньо великої кількості звільнень, хоча, знову ж таки, треба розуміти, що там є велика кількість підводних каменів. Наприклад, майже всі ці справи віддані чомусь СБУ, а не НАБУ. А СБУ все-таки це орган, який абсолютно підконтрольний, так скажемо, Офісу Президента. От, і це теж велике питання, тобто все на ручному контролі, але менше з тим. Все-таки, це бажання Володимира Олександровича якось почистити ряди теж? Ну, тобто там є якесь, ну, скажімо так, раціональне зерно, чи ні? От як ті ж обшуки у Коломойського, ті ж обшуки у Столара, там оці от звільнення в податковій, митна служба, і т.д. Там є якесь раціональне зерно? Чи це все-таки показуха? От ваша точка зору. І так, і так. Тому що, ну, знаючи Володимира Олександровича, він артист. Він хоче зіграти роль. І він зараз хоче показати роль себе як борця з корупцією. І звідси і танцюємо, да? Там, тобто десь хтось дійсно попав там під гарячу руку, попали голови тих адміністрацій, які були, ну, зашкварені вже аж дуже-дуже. От, де громадська думка там просто волала, да? Там, що там, та що ж ви творите. Угу. От, і вони попали під роздачу. Але дивіться, не попав сам Єрмак, не попав Татаров, не попали, можливо, там ще якісь фігуранти, за яких ми не знаємо. Десь
НАБУ, можливо, і якісь детективи НАБУ працюють чесно і починають там бігати, доганять і в доганялках цих приймати активну участь. Але десь через Татарова вони грають в режимі «Чи не бистро я біжу?». Это там, типа, біг на місці вообще приміряющий. Да? Наприклад, проти Коломойського я більш ніж певен, що це біг на місці. Що це створюється тільки ілюзія, що, мабуть, же ж хтось із послів Великої Сімки натякнув там, а що ж там Ігор Валерійович? І вони сказали, о, зараз ми доженемо його. І починають доганяти, але так доганять, що Ігор Валерійович стоїть на місці, а вони кругами, кругом нього бігають. І але, пане Вікторе, отут я вам теж... Не зіграю. Давайте я зараз вам відопоную, ну, типу, для того, щоб у нас був баланс в ефірі. Дивіться, ви ж бачили, що, наприклад, на днях Великий суд Лондон, там, High Court of London прийняв рішення про ще більші обмеження по накладанню там арешту на Коломойського Боголюбова. І ще цікавіше, що вчора про це відрепортували, що нібито в Дніпрі знайшли якусь бухгалтерку, ну, і там викладали фотки, величезні підвал, який забитий величезною кількістю різноманітних ящиків, нібито якраз таки з документацією по Укрнафті і Укртатнафті. Тобто якраз таки от тому, в чому звинувачують Коломойського. Тобто може все-таки щось є, хоча з іншого боку ви праві, коли ми пригадуємо фотографії з цього, я не знаю, обійстя, не обійстя Коломойського, де слідчі ходять в шкарпетках. Це прям, звісно, уміліло. Треба визнати. Це правда. Я ще не бачив таких обшуків, коли нічого, що я тут трошечки похожу з вашого дозволу. Да? Ви там виразувайтесь, пожалуйста. Да. Майстер хуцпи. І ви знаєте, ну, сам термін хуцпа, це, ну, це щось таке запредельне, те, що. Ну, і коли мене студенти просять пояснити, що таке хуцпа, я кажу, це коли на суді молода людина, яка вбила своїх батьків, і їй кажуть, ну, яке ваше останнє слово? Ну, дайте мені поменше, будь ласка, там, ну, та, на якій основі? На, ну, ну, тому що я сирота, там, типу, пожалійте мене, сироту, да? Оце хуцпа. То отут хуцпа є жорстка, да? Коли, пам'ятаєте, найму, Коломойський говорив, найм такий, там, типу, ну, у вас же ж два паспорта, там, типу, це ж заборонено законодавством України, а він там, ну, а три не заборонено, типу, блін, ні, ну, з іншого боку, да. Це хуцпа, да, це наглость, коли запредельно, коли вам, ну, там, типу, в очі прям, ну, ви поняли. От, то, а тут от м'яка хуцпа, да, коли там, типу, о, там, типу, до нас прийшли з НАБУ, детективи, там, у нас там маски-шоу, ну ви тільки розбуйтеся, будь ласка. І це теж хуцпа, ви розумієте? Тут, блін, запредельна наглість, і всі ведуться. Але, пане Вікторе, Валерій... але, ну дивіться, ну тут же важливий момент ще в чому полягає. Ну давайте так, ну з іншого то боку. Я з вами погоджуюсь, ну тобто, взагалі, мені дуже цікаво теж було б зрозуміти, які зараз стосунки між Зеленським і Коломойським, але, ну давайте все-таки для правдивості зазначимо, що як там не крути. Але особливо після того, як розгромили товариша Дубінського під санкціями американськими, в принципі, за останній рік-півтора товариш Єрмак поз'їдав фактично все, що було від Коломойського. Тобто депутати Коломойського більше нічого не вирішують у фракції, це теж правда, і так далі. Тобто сказати, що у них там прям палка любов, я теж не можу з іншого боку. Чи, може, його почали доганяти в якому сенсі? Що просто Зеленський дає зрозуміти, що Ігор Валерійович, може, пора теж ділитися, а то, як би ж, ви розумієте, можна ж бобо. Плюс, він же ж нібито не громадянин України. Давайте згадаємо, в липні місяці нібито ж був указ, який нібито говорить про, що нібито він не громадянин. Тому, може, все-таки тут є якась доля істини, тому що доганяє, чи ні? Його можна здати, але в Європейському суді по правам людини Коломойський може це відіграти назад, тому що він народжений же ж в Україні, він же ж в Дніпрі народжений. І тут не все так, як це модно казати, не все так однозначно. От, з точки зору європейського законодавства. Я думаю, що Володимир Олександрович, після того, як він уже здав і Ваню Баканова, там, і багатьох, він би і Ігоря Валерійовича залюбки б здав, і здав би там, де і Високий суд Лондона, де там суд іде, і в штаті Делавер іде суд, і в Майамі десь іде там, ну, кілька там позовів до нього, да? Але є одне але. Колись з кіпрського офшору «Привата» Володимиру Олександровичу висипалось 41 мільйон доларів. І це
гроші, які були фактично вкрадені у громадян України, у нас з вами. Ну, всіх, хто там... Пане Вікторе, а чи є рішення суду по цьому моменту? От скажіть, будь ласка. Зарплатні? Ні, жодних зараз рішень нема, але ми розуміємо, що яйце з голкою Кащея у Ігоря Валерійовича в руках. І тут з одного боку могли, ну, це вже велика глибока конспірологія, і отут я зараз там схрещую пальці, да, наприклад, що, можливо, в Сполучених Штатах знають про це і сказали: Володимир Олександрович, не парся, ми, типа, на це звертати уваги не будемо. Ну, це старий твій косяк, от, як із вагнерівцями, як там ще, ну, як ото з визначенням, що Україна – це яка приймає з усіх боків, там, типа, ну, мало ли було косяків у Володимира Олександровича. Типа, все обнулилось 24 лютого, ми на це зважати не будемо, ми брати це до уваги не будемо і зробимо так, що Ігор Валерійович це на суді не скаже. І тоді Зеленський з задоволенням і залюбки здасть свого колишнього партнера, ну, мусимо констатувати це як факт, що вони колись були партнерами, близькими партнерами по духу. І мало того, автором сценарію «Слуги народу» і президентства Зеленського був Коломойський. О, тут от, ну, не знаю, пане Вікторе, я б, до речі, не недооцінював свого часу роль Андрія Богдана. І в тому, мені здається, дуже часто недооцінюють роль цієї людини. Богдан був людиною Коломойського, то есть це тільки... А це теж питання, чи хто людиною був. Він, дядя старий, такий ушлий, він сам собі людина. Ну, це так моя особиста точка зору. Зеленський починав кар'єру як... На Інтері. Кстати, на медіа-кілер, да, він вбивав рейтинги всіх. Згадаємо навіть які мультики, де там, типа, Мустафа бігав у ролі собачки, да, там, типа, і всі. Але це був Інтер, пане Вікторе, згадайте. Це ще були не плюси, кстати. Але і плюси, і в тому числі 95-й квартал, і всі, хто і 95-му кварталу гроші вивалював Коломойський. І він їх всіх тримав на зарплаті, і тому, коли вони розчистили електоральне поле, зачистили. І прийшла весела думка. Я впевнений, що Ігорю Валерійовичу, як стратегу, да, він, ну, має стратегічне мислення, що а чому не піти далі? І от у мене тоді прохання, ми зараз продовжимо, звичайно, тему Коломойського, цього всіх допитів, розшуків і всього решта. Ще хотів вас питати такий момент. Дивіться, от якщо оцінювати, скажімо, ну, там звільнень було багато, там продовжується тиск на там деяких там ОПЗЖшників, щоб вони клали мандати. Ще мене дуже зацікавило, що головним, так би мовити, спікером всіх цих історій виступив там не Зеленський особисто, не там Єрмак, а виступив товариш Арахамія. Ну, скажімо так, людина, щодо якої величезна кількість є питань щодо корупційних історій, по якому, як пишуть наші колеги, журналісти, є купа розслідувань НАБУ по його там деяких нібито мутках з білоруським дизелем, з білоруським бітумом, електроенергією і так далі. І подейкують, що нібито Арахам і Єрмака не дуже хороші стосунки, і що може це ще й частина якоїсь атаки на Єрмака і так далі. От що ви про це знаєте? Тут є якесь раціональне зерно, чи це просто якась конспірологія? Ну, скажімо так, що Арахамія сам себе підставив, в тому числі неетично, ну, з точки зору там європейського, да, там, типу, коли сказав, ось весна прийде, саджати будемо, тобто анонсував посадки. І хочеться спитати, Арахамія, а що, ти будеш саджати, чи все-таки у нас є суди взагалі? Ні, не говоріть, пане Вікторе, зараз тут нас... Чи судів не існує в Україні, да? Тобто він підмінив собою суд. От, а знову ж, якщо цинічно говорити, а по судам у нас все-таки Єрмак і Татаров, а не Арахамія, да? От, а по великому рахунку, я думаю, що так і саме, як, ну, ми розказуємо як анекдот, що в Кремлі воюють між собою різні башти Кремля, так і у нас воюють різні башти, різні поверхи Офісу Президента і різні приміщення в урядовому кварталі, да, там, типа, і Арахамія там десь в Верховній Раді, а тут в Офісі Президента. Взагалі, я думаю, що Єрмак зараз вибудовує таку штуку, що тільки є він і все, що від нього, ну, від нього залежить все, крім Збройних сил України.
І це найбільше щастя України і українців, української нації, української держави в тому, що Єрмак не контролює Збройні сили України. Єдиний, кому він не дає розпоряджень, це фактично Залужний. От, тому що навіть Резнікову вони вказівки дають. Кулєба – це кнопка в телефоні у Єрмака. І Арахамія, який хоче грати свою гру, ну, незручний Єрмаку. Тому що там віце-президент должен бути один. От, і я думаю, що ми і матимемо ці справи, і вони будуть підставляти один одного. Оце зняття Кирила Тимошенка, це фактично там, це підстава одних другими. Це якби притаманне всім авторитарним режимам. Згадаємо навіть там той фільм «17 мгновень весни», де там в одній структурі вони всі в чорному ходять, але там Мюллер і Шелленберг, вони там ворогують, там ще хтось, Це звичайна справа для всіх авторитарних режимів. Україна, яку вибудовує Єрмак, це авторитарна країна, і найбільше наше нещастя в тому, що ми воюємо фактично за європейські цінності, за вільний світ, але самі всередині себе вибудовуємо там невільну країну. Ну, це не ми вибудовуємо, давайте так. Так, ми якраз з вами намагаємося цьому завадити, запобігти, так. Да. От, але це робить Єрмак, його команда, Офіс Президента. І велика удача, що за нас якраз, знову ж, за нас, як люблять казати в Москві, Вашингтонський обком. От вони якраз за нас, да, там Європа за нас, за громадянське суспільство, і я сподіваюся, не дадуть вибудувати тут щось на кшталт Угорщини Орбана чи Білорусь. А як, от пане Вікторе, це питання, яке мене, от я постійно про це кажу. Тобто, я розумію, що не буває нічого однозначного в політиці. Ясна справа, що у Зеленського є тиск з Заходу, є тиск суспільства, який вони не можуть не відчувати, тому що люди кажуть: ребят, ви там попухлі, ви забираєте у половини армії 30 тисяч премії, а паралельно у вас от така фігня. Що всі заступники міністра оборони, фактично, і радники зараз ідуть по кримінальних справах. Ну, тобто нормальніка. Да, міністр оборони, до речі, в цей час у нас їздить по Франціях і коментує все на світі, що тільки можна. F-16 коментує. Що він там ще у нас коментує? 500 тисяч мобілізованих. Правда, виходить, Буданов каже 300, виходить, міністр оборони вже 500 тисяч каже. Тобто все, що завгодно коментує, окрім того, що відповідає безпосередньо його функціям. Тобто їдло, форма, там паливо і так далі. Ні, пан Резніков у нас про таку дурню не каже. Він у нас в імперіях вітає, він у нас про політику розказує. Але, ну, з іншого боку, розумієте, я до чого веду? А як американці можуть чому завадити? Ну, тобто вони скажуть: а ми вам денег не дадім, ну тоді нам, вибачте, с**ка. От як це можна зробити? Ну, от мені цікаво конкретно. Ну, це взаємний шантаж, да. Американці можуть казати: ми вам денег не дадім, зброї не дадім. А наші скажуть: а куди ж ви дінетесь там? Типу, блін, ну, це, якщо ми тут, ми ж передок держимо. І тут взаємні можуть бути наїзди, але я думаю, що перше, що да, тиснуть, ну от ту класика жанру було 23-24 січня, коли проходить Рамштайн, і всі кажуть: ні, танків не буде. А аж поки не почались, поки не було звільнення Кирила Тимошенко, от Кирила Тимошенка звільнили, і тут же ж Байден сказав: а хто такий Кирило, пане Вікторе? 31 Абрамс. Ну, ви правда думаєте, що це пов'язано з, ну, при всій моїй там глибокій, вибачте, неповазі? Але, ну, камон, ну, Кирюша, Тимошенка і Абрамси. Ну, пане Вікторе. Це абсолютно пов'язано. Тобто всі один одному дають сигнали. Ну, іще раз. Американці не кажуть це прямо. Не дзвониш Байден і не каже: не знімеш, тому що це втручання в суверенітет. Але це через систему натяків, через тих же ж послів, через громадянське суспільство, що там, типа, що якщо ви не покажете свою боротьбу з корупцією, ви не отримаєте. І треба показати. І Єрмак з Зеленським здали Кирила Тимошенка, здали 5 губернаторів, здали 5 прокурорів, там кілька замміністрів пішли у відставку. От, тобто, ну, показово. І це метод. І цей метод буде діяти тепер в березні. Зараз лютий, наприклад, пропускаємо, але в березні треба буде давати вже не зброю, а гроші, транш.
наступний, тому що 1,5 трильйона якось дірку в бюджеті. От у нас січень закрили з дефіцитом у 90 мільярдів. 90 мільярдів гривень дефіцит. Ну, тобто цей дефіцит хтось же ж має поповнити. Ну, 155 мільярдів, наскільки я знаю, зайшло нам, це, здається, давав Ярослав Железняк, народний депутат. 155 мільярдів прямої фінансової допомоги Заходу зайшло в бюджет. Це навіть не позика, це як грант нам дають. Ну пряме фінансування бюджетне взяли і наті. Наступне буде в березні. І от в березні теж будуть там, типа, вимагати сакральну жертву. Там, типа, здайте ще когось. Це перший метод. І я повторюсь, я більш ніж впевнений, що, ну, тим більше, що я прямо знаю, що цей метод приміняти будуть тепер постійно. Тобто гроші і зброю в обмін на боротьбу з корупцією і реформи. Багато ж хто не помітив минулого тижня, в Нафтогазі ввели правління і таки пішли по прийняли наглядову раду. Наглядову раду, ви маєте на увазі, знову призначили. Да, наглядову раду, да, яку Вітренко знищив, коли першим ділом, да, коли його призначили на посаду. І наглядову раду і призначили 4 іноземців, і так, тільки 2 українців. Не 3 в 3, а все-таки пішли так, як і вимагав Захід. Угу. Тобто це було медійно непомітно, але це було дуже конкретно, ультимативно. Тому що якщо буде 3 в 3, то Захід розуміє, що там Єрмак призначить якихось там людей, які будуть голосувати по його свистку. А кому це цікаво? І тому от прийнято. Зараз прийнято закон по тому ж самому Енергоатому, по Укренерго, коли вони будуть переходити на корпоративне правління. І там теж будуть, я вас завіряю, що там будуть теж казати, що спочатку ми формуємо наглядову раду, наглядову раду формуємо за форматом більше іноземців, а потім ви отримуєте гроші. От наступний транш, коли ми мусимо мати там в березні, то щось таке буде. Тобто це прямий вплив, там, типа, гроші і зброю в обмін на реформи і на боротьбу з корупцією. І друге, це вони хочуть зростити інституції, щоб те ж саме НАБУ, те ж саме САП, БЕП, там суди, щоб все було незалежне і щоб Єрмак не міг керувати всім. От, і це для нас великий плюс. Тобто я тут тільки підписуюся і кажу, давай всім посольствам, давайте це робити, тому що незалежні суди, це ж в наших інтересах і в інтересах наших союзників. Раз вони вже вписались за Україну, вони ж хочуть, щоб Україна не була Білорусі, щоб не було там, типа, щоб як ото Рейган казав про Самосу, сукин син, ну це наш сукин син. Ні, у нас сукиних синів не должно бути. У нас має бути не європейська, не по букві, а по духу країна. От, треба буде мінятися і нам самим, тому що у нас же ж теж там, типа, я за боротьбу з корупцією, але там, типа, якщо кум може мені допомогти, то чоб ні, да? Тобто нам треба мінятися самим. Але вони будуть міняти нас через інституції і через прямий шантаж, там, типа, і це правильно. І це правильно. Насправді, якби Кремль це розуміє, кажуть, бачите, вони ж залежні від Вашингтона. Да, ми залежні від Вашингтона, від Брюсселя, від всіх своїх союзників, ми дуже залежні. Вони нам дають зброю і гроші. І вони хочуть, щоб ми грали ту пісню, яка їм подобається, а не яка подобається Єрмаку чи Путіну. 100%. Ну, окей, от я думаю, всі, хто хотів почути відповідь, ну, у всякому разі, вашу версію дуже чітко почули. Ну, я, наприклад, з вами абсолютно погоджуюсь, особисто моя точка зору, я думаю, що так воно і буде. До речі, як ви думаєте, а хто може бути наступною, як ви сказали, сакральною жертвою? Якраз такі. В плані таких... Я би дуже хотів, щоб це був Татаров. Я теж. Татаров – це то, що можуть прибрати. Понятно, що Володимир Олександрович буде до кінця стояти за Єрмака. І, мабуть, відставку Єрмака ми побачимо не скоро. Ну, хіба що так зійдуться зірки, або він десь потоне в якомусь корупційному скандалі. Проте Єрмак дуже обережний і діє не своїми руками, а каштани ніс вогню для нього
таскають інші люди. Але Татаров може бути таким, і найбільша моя мрія, я просто якби з дєтства мрію про те, щоб Ігоря Валерійовича Коломойського десь закрили, як колись Лазаренка. Це просто моя дитяча ще мрія з 90-х років. От, я був би дуже щасливий, якби пожертвували ним. І, до речі, Коломойським можуть пожертвувати, тому що їх зараз з Зеленським нічого не зв'язує, крім спільних спогадів. От, але тут якраз той випадок, коли може хтось із ЦРУ, от недавно там приїжджав голова ЦРУ і сказав, міг там, Володимир Олександрович, не парьтесь, там, типа, здавайте його сміливо, він нічого не розкаже про той 41 мільйон, який вам достався на халяву вкрадених грошей. Ну, пане Вікторе, це ваша версія. Давайте я просто заради балансу скажу, що це версія. Доказів цього немає. Але я нагадаю, що Ігор Валерійович Коломойський, це вже не байка, це багато хто говорив, що в нього одна з його улюблених прислів. Це звучить так, що ж життя як супермаркет, бери, що хочеш, але пам'ятай, що в кінці каса. Хочеться побажати цієї непересічній особистості, щоб каса була якомога швидше. Як і, в принципі, всім діячам епохи 90-х, 2000-х, ті, які своїм урядуванням, своїми прекрасними рішеннями, своєю доброчесністю призвели до саме тієї ситуації, в якій опинилася Україна в 2022 році, а по факту в 2014-му ще, ну так по-справжньому в 2022-му. Так що так, Ігор Валерійович – це людина, яка чимало приклала зусиль для того, щоб Україна була саме такою, яку ми її знали до цього часу. Так що тут все по чесноку, як люблять говорити в цьому середовищі. Я, до речі, вас ще що хотів спитати, пане Вікторе, якщо вже ми про внутрішню політику говоримо. Ну, 1 лютого у Львові відбувся апеляційний суд, який продовжив, на мій погляд, повний безпреділ щодо мера Чернігова Трощенка, якого за адміністративне правопорушення, що, мовляв, нецільове використання машини службової, суд, по-моєму, вперше в історії України приймає рішення про відсторонення від посади. Я взагалі такого не чув ще ніколи в житті, щоб суд міг за адміністративне правопорушення взагалі прийняти такий прецедент. То адміністративне правопорушення, взагалі, то це штраф. От, але тут приймається рішення, і ще апеляційний суд, звичайно, це підтримує. І це не дивлячись на те, що говорили, що конфлікт у пана Трощенка, при всьому моєму дуже контроверсійному ставленні до цієї персони, тим не менше, в нього був конкретний конфлікт з Кирилом Тимошенком, Кирила Тимошенка звільнили, але все одно Трощенка на рік відсторонили від посади в місті, яке в будь-який момент може стати знову фронтовим. Це що таке, поясніть, будь ласка? Це продовження боротьби з політичними опонентами? Чому, от, наприклад, і головне, всі ж це побачили, знову ж таки, для чого йти от на такі непопулярні кроки? Тому що Офіс Президента так боїться непослушних мерів? Чи що це таке? От, поясніть, будь ласка. Оце от совкове, в те, що залишилося, ну, у нас проміжна ментальність між європейським і російським, да, у нас ми десь посередині, у нас теж є трошки оцих фантомних болей совєтських і ще що. І в Офісі Президента думають, ну як ми можемо там, типа, здати назад. Тобто, навіть якщо це Кирило Тимошенко починав, ну не можна ж тепер попуститися і визнати, що ми були неправі, як Офіс Президента, як центральна влада. Що ми регіонам покажемо, що можна там пір'я розпускати, як павлінам, типа, ні. От. І вийшло так, що Кирила Тимошенка вже немає, а діло його живе. І це саме фантомна ще совєтська, фантомний ще совєтський біль. От, коли вони хочуть показати всім на місцях, що там центральна влада все-таки головніша. І версія Трощенка про те, що, ну, мене ж люди вибирали, а в Офісі Президента там всіх призначає там Єрмак, типа, ну, хто легітимніший, Кирило Тимошенко чи Трощенко? Ну, для всіх очевидно, що Трощенко легітимніший, тому що там скількись там 60 чи 70, ну, дуже багато. Багато за половину чернігівчан його обрали міським головою. І що це, ну, придумано з нічого, і це просто було рішення по безпреділу показати, що а ми можемо все, Київ може все, може поставити на місце будь-кого. От,
там, хоч Атрощенка, хоч Філатова, та хоч кого завгодно, хоч кого завгодно. І типа, знайте про це, ми можемо поставити на місце кого завгодно. Ми тут в цій країні головні, ваше там місце там десяте. Да? От, і в тому числі там і наїздиш на того ж самого Кличка. І тепер ситуація помінялася, але відношення до ситуації не помінялося в офісі президента. Вони не можуть дати заднього, щоб ми з вами не подумали, що влада може бути неправою, перше. І друге, що владу можна там перемогти там десь через суд, там через ще щось. От, вони можуть построїти всіх, а їх построїти ніхто не може. Це, звичайно, збочення. Це збочення, ще раз скажу, що це з Савковим Душком, це збочення. Тобто в Європі було б, ну, вибачились би і сказали, що нічого страшного, ну там всяке буває. От, але вони це будуть продовжувати робити і будуть гнобити Атрощенка до останнього. Але, знову ж, якщо це не стане якоюсь розмінною темою в відносинах офіса і, скажімо, посольствами наших союзників. Так уже не стане, ще пане Вікторе. Уже рішення апеляційного суду, яке можна оскаржити тільки в Європейському суді, уже все. Якщо тут можна вже змінити. Є офіційне рішення. Все, пока. Ну, на рік. Будемо чекати. Да. Ну, просто я звертаю увагу всіх людей, тому що, знаєте, друзі, я ж кажу, у нас реально страшна битва на Сході, у нас, на жаль, гинуть люди, ситуація дуже складна, в найближчі тижні, місяці вона легше, м'яко кажучи, не стане, але, тим не менше, треба розуміти, що відбувається всередині країни, і от якось воно пройшло повз фокус уваги, а на мій погляд, дуже даремно, тому що це неправильна історія, тому що це історія, знову ж таки, про те, хто буде відновлювати країну, хто буде контролювати гроші, хто буде приймати рішення. І з моєї точки зору, вибачте, мери є більш важливими людьми в даному смислі, неважливо в якій частині країни, в будь-якій частині країни, ніж, наприклад, якийсь чиновник суперміністерства під домофором пана Кубракова, якому вже там виділяють величезні десятки мільярдів гривень, ну, хочуть виділити рішенням парламенту, вже відповідний навіть законопроект внесений Верховну Раду авторством великої нашої знаменитої реформаторки від «Слуги народу» пані Роксолани Підласої, якщо мені пам'ять не зраджує. І от, щоб підсумувати нашу розмову, пане Вікторе, хотів вас спитати такий момент. Абсолютно вже, вибачте, до війни хотів повернутися. Все ж таки, ви живете в місті Суми, яке зовсім недалеко, на жаль, від кордону з Арефією. Ми всі розуміємо, всі говорять про російський наступ, ми розуміємо, що, напевно, вістря цього наступу, звісно, буде, уже є на Донбасі, але ми розуміємо прекрасно, що Росія може спробувати відкривати якісь паралельні фронти. Сумська область постійно звучить в плані таких загрозливих напрямків. Що ви можете сказати про настрої людей, взагалі про якусь атмосферу, що ви самі очікуєте? Ну, тобто, ми не оцінюємо там, ми ж не Арістович, але я маю на увазі от саме такий момент, я вас як сумчанина хотів спитати, звичайно. Чи сум'янина, як правильно сказати? Мешканця Сум, правильно. Ну, філологи кажуть правильно сум'янин, але сум'янин, ми всі говоримо сумчанин. І хай це буде неправильно, але я поки житиму буду говорити, що я сумчанин. Окей, добре. От, а, ну, не завжди треба, можливо, звірятися з філологами. Да. У мене тут, от тут, де я сижу, 36 кілометрів до найближчого населеного пункту вже Російської Федерації, де стоять, звичайно, там всякі гради, урагани, і вони обстрілюють 18 громад Сумської області постійно, по 5-6 разів на день. В Сумах чутно? В Суми не прилітало давно. В Суми не прилітало давно, проте... Хай не прилітає. Да, дерево стукаю, а проте, ну, дуже, хто живе особливо на околицях і туди ближче до Курська, то вони кожної ночі чують оце губ-губ-губ-губ, да, то чують, але звикли. Ростять дітей у нас навіть там деякі школи офлайн, ну, де є бомбосховище і дозволили, то офлайн навіть проводять заняття, ну, десь онлайн, там десь той, але люди звикли, і оці всі відключення світла, в Сумах дуже погано зі світлом, мінус 4, плюс 2, як правило, було от останні дні. І, але, блін, Кремль думає, що ми зараз там типа з лапки зложимо і скажемо: Володимир Олександрович, давай здамося, бо нам погано, тяжело, там і все таке. Є тільки злість і ненависть.
І тут нам навпаки треба говорити про ненависть, тому що ну іноді я від людей чую таке, що там, типу, кажу, що навіть кажу: стоп, ми ж не такі, як вони, тому що люди бажають русським такого, що ну, в Фейсбуці таке писати точно не можна, бо забанять тут же. От, але ненависть у людей, і оця священна ненависть просто зашкалює. Ненависть, але у нас от. Без всяких, у нас там, коли подавали, да, що 92% за війну до переможного кінця, то в Сумах це я вам підтверджу. З того, що я бачу, що там, типу, ніхто здаватись не те, що не собирається. А там, коли кажемо, ну там, типу, ми ж до Керченського моста дойдемо і все, а багато хто, ні, не все, там, типу, ні, я не побачу руїни Кремля, не все. От такі настрої, от такі настрої простих людей там. Ну, це дуже добре, це дуже добре. Це так і має бути, тому що, ну, я сподіваюся, всі розуміють. Слава Богу, під шквалом критики, до речі, навіть, здається, влада перестала ретранслювати цей кал про те, що ми вже навесні Крим візьмемо і так далі. У нас попереду великі випробування, всі це мають розуміти. І, ну, я думаю, дуже добре, що в Сумах це дуже добре всі розуміють. Щиро дякую вам, пане Вікторе, за дуже цікаву розмову. Ну, я би прислухався до людини, я повторюсь, яка перша передбачила президентство Зеленського. Це все-таки, знаєте, прогноз, на якому, що називається, можна було побудувати велику кар'єру, якби вона у пана Віктора не була вже до того моменту вибудована. От. Віктор Бобуренко, викладач, публіцист, політтехнолог, політичний експерт, соціолог в певному сенсі. Дякую вам щиро за розмову і дуже бажаю, щоб все-таки в Суми більше ніколи все-таки нічого не прилітало. До зустрічі, побачимось, почуємось.